На щастя, минуло. Масштабного паводку не сталося. Трупна вода та зневага до померлих. Дорога КНС та біди забутого паланку. За що платити? Харчовий раціон дошкільнят. Тече да. До кого звертатись? Допомога лікарні. Проекти для обласного дитячого лікувального закладу. На межі зникнення. Кінець географії. День романтиків. 14 лютого. День усіх закоханих. Також про те, чому у Паланку не ремонтують вулицю Шемборна, чому протестують в Ущорні, хто бере мільйони для своїх, чи готові ми до вакцинації та про закарпатських обласних обранців, які проти закриття каналів, мовлення яких розцінюють як ворожу пропаганду. Про це все та більше дивіться в суботу о 19:00 та в неділю о 20:20 у підсумковій програмі «7 днів».